Распаковка кевлара. Кевлара. Після штурма, блядь. Вот вход, а ось пуля. А вон. Дивись, есть, блестить уже. Ты зловив кулю, хлопче. Та дві вже вийняли. Це, виходить, воно зрізало тобі лямку і зайшло, виходить, да. Ну, мало би зайти. Воно розрізало лямку, мало зайти в спину, але зайшло в кевлар. Без кевлара, пацани, не ходіть.